Вітаю, відкритий продовжує свою роботу. І у цей час в ефірі, як завжди, я, Руслана Козиряцька. І про події четверга дивіться просто зараз. Готуйте гаманці. У Дніпрі планують підвищити вартість паркування. Підготовка до поминальних. Комунальники прибирають кладовища, а екологи та віряни закликають дніпрян відмовитись від купівлі пластикових квітів. Ні тиску на бізнес. Відтепер міська інспекція з праці не зможе штрафувати підприємців. Собаче щастя. Ранкова прогулянка чи смачні чоботи господаря – що саме до вподоби дніпровським чотирилапим. І про це та інше більш детально. 20 гривень за годину паркування в середмісті. На сайті Дніпровської міськради виклали документ, за яким пропонують збільшити вартість платних стоянок. За ці нововведення вже проголосували члени виконкому. Відтак, якщо документ затвердять на сесії, залишити авто на парковці зі шлагбаумом коштуватиме 20 гривень на годину. На інших центральних вулицях – 18. Зостануться парковки по 15 та 10 гривень, останні – на житлових масивах та околицях міста. 6 травня представники громадськості та міськради мали б провести слухання про збільшення вартості паркування. Принаймні, про це йдеться в додатку до документу. Про результати – жодної інформації. У міськраді нові тарифи поки не коментують. Ні тиску на бізнес. Президент України підписав документ, за яким міські інспекції з праці більше не зможуть штрафувати підприємців. Тепер їх контролюватимуть тільки працівники Держслужби з питань праці. І от якщо бізнесмени цьому радіють, бо кажуть, їх позбавили надмірного тиску, то представники міської інспекції з питань праці – у коментарях стримані. Переконані, нововведення призведе до тінізації зайнятості, а відтак міський бюджет недоотримує коштів. Тему продовжить наша Вікторія Журавель. Оштрафували ні за що. Так відгукується про міську інспекцію з праці підприємиця Олена. Вона перша з тих, кому дніпровські інспектори виписали штраф. Жінка має невеличкий кафетерій. Розповідає, перевірка нагрянула, коли власниця вийшла по сімейних справах та попросила родичку її підмінити. Та жінка, моя близька родственниця, яка стояла за прилавком, оказалась не трудоустроєна, не оформлена офіційно. И вот из-за этого произошел весь инцидент. Штрафы на меня наложили свыше 100 тысяч гривен. Поэтому вынуждена была идти в суд, доказывать, что я не так виновна. Гроші сплачувати не довелось. Так вирішили у суді, захищав інтереси підприємиця адвокат Василь Підлужний. Каже, допомагав бізнесменам безкоштовно, бо вважає, що міську інспекцію створили в обхід закону. Адже в Україні існує Державна служба з питань праці, і вони мають такі ж повноваження, які в міськраді надали підпорядковані ним структурі. Ми піднімали питання, що це не відповідає вимогам закону, оскільки заборонено дублювання функцій міської обласної інспекції з праці, вони фактично дублюються. То ще тоді ми почали оскаржувати рішення відносно їх створення. І міську інспекцію питання її створення в жовтні минулого року Верховний суд підтвердив, що вона була створена незаконно. Адвокат каже, установу мали б взагалі ліквідувати, та працівники контролюючого органу іншої думки. На сьогоднішній день в то рішення внесені змінення і признаний документ недійсним, протиправним, вже не діє. Законопроєкт про ліквідацію міських інспекцій з питань праці нардепи подали ще у 2017-му. Розглядали та правили його більш ніж 3 роки. Коли закон все ж затвердили, представники Асоціації міст України направили звернення до президента з проханням не підписувати документ. Мовляв, таким чином місцеві бюджети втрачатимуть гроші. Підприємці кажуть, перевірки проводили одночасно 2 структури, а відповідно і штрафувати могли 2. У дніпровській інспекції це заперечують. Принимаем решение о необходимости провести проверку по предприятию. Мы указываем, на основании какого документа мы принимаем это решение и направляем письмо Гоструда. Гоструда является правообладателем программы, в которую вносятся данные о том, что инспектор по труду такой-то пойдет на данное предприятие. У них не может быть такой базы. Они, ну, не могут обмениваться даже этой информацией. Ну, может, оно и есть у них, но это будет нарушать требования закона, в том числе по защите персональных данных и так дальше.
Торік дніпровські інспектори виписали штрафів на 858 тисяч гривень. Тепер же цього не робитимуть. Лише, кажуть, проводитимуть роз'яснювальну роботу, а інформацію про порушення передаватимуть до Держпраці. Та застерігають, недобропорядних підприємців тепер може побільшати. Вікторія Журавель, Василь Самовар, Олександр Верногоров, Open News, телеканал «Відкритий». У Мінохорони здоров'я оновили список зон епідеміологічної небезпеки. У червоні залишаються три регіони – Дніпропетровщина і 6 травня перефарбована в жовтий. За минулу добу в Україні від ковіду одужала 14 351 людина. Це вдвічі більше, ніж кількість захворілих, їх майже 6 тисяч. В антилідерах залишаються столиця, а також Донецька, Харківська та Рівненська області. А також Дніпропетровщина. У нашому регіоні за минулу добу виявили понад 500 нових випадків коронавірусу. Найбільше хворих у Дніпрі – 283. Загалом, на сьогодні, кажуть медики, в обласному центрі зареєстровано майже 55 тисяч випадків корони. 48 тисяч 329 пацієнтів. На амбулаторному лікуванні під наглядом сімейних лікарів знаходиться 5 тисяч 87 пацієнтів. На стаціонарному лікуванні 767 пацієнтів з ковід. На сьогодні в місті отримали щеплення від коронавірусної інфекції 19 тисяч 675 осіб. Внутрішні сертифікати вакцинації або так звані ковід-паспорти в Україні можуть запустити вже до 1 липня. Про це повідомили на офіційній сторінці у Facebook МОЗ з посиланням на слова очільника міністерства Максима Степанова. У документі будуть дані про вакцинацію, негативні ПЛР-тести чи наявність антитіл до коронавірусу. Цей сертифікат стане в пригоді для поїздок за кордон. За словами міністра, інформацію вноситимуть через електронну систему охорони здоров'я, а сам документ можна буде отримати в лікаря або згенерувати у додатку «Дія». Нагадаємо, у Євросоюзі вже затвердили стандарт зеленого сертифікату, який вводитимуть в дію з другої половини червня 2021 року. Заскочили на гарячому. У Дніпрі поліція затримала автокрадіїв. Ними виявилися двоє громадян Грузії – 35 та 40 років. У поліції, кажуть, чоловіків спіймали на вулиці Воскресенській у середмісті Дніпра, де вони намагалися поцупити припарковане авто. Правоохоронці відкрили кримінальне провадження. Зловмисникам загрожує ув'язнення від 3 до 6 років. Триває слідство. Зловмисники, дочекавшись, поки водій автомобіля покине салон автомобіля, після чого считали його сигналізацію за допомогою електронного пристрою «Кодограбер», та після чого проникли до салону автомобіля з метою крадіжки цінних речей, де були затримані працівниками кримінальної поліції Дніпровського районного управління поліції. Виявити небезпеку і захистити містян. У Дніпрі провели тренінг для патрульних. Експерти вчили правоохоронців знаходити в натовпі та на дорогах людей з ознаками алкогольного та наркотичного сп'яніння. Зокрема, говорили, на що слід звертати увагу та як правильно поводитися з такими людьми. До навчання долучилися з півсотні поліціянтів. Деталі у наступному сюжеті. Например, опій, да, это седирующий больше препарат, он вызывает заторможенность, он вызывает суженность зрачка, он вызывает сниженное давление, бледность кожных покровов. Для патрульних Дніпра провели тренінг. Фахівці обласного наркодиспансеру та Центру соціально значущих хвороб навчали правоохоронців виявляти людей у стані наркотичного та алкогольного сп'яніння. Михайло Бабенко служить у патрульці понад 5 років, побував в десятках надзвичайних ситуацій. Каже, кожна виняткова. Тому переконаний, додаткові знання не завадять. Знати, мати такі знання – це дуже важливо. Сказати, що це легко, може вже це з досвідом, але є певні ознаки, за якими можна зрозуміти, що людина в стані сп'яніння. І по цим ознакам вже приймати якісь рішення, як з цією людиною розмовляти, як себе поводити. Тренінг для поліціянтів організували за ініціативи голови Координаційної ради з питань протидії поширенню наркотиків у Дніпропетровській області Михайла Кошляка. Навчання – частина обласної програми «Профілактика наркологічних захворювань серед молоді та дорослого населення», затвердженої в березні 2021 року. Ми в рік практично около 60 тисяч експертиз по області проводиться, це дуже багато. А процент виявлення небольшой, тому я вам хочу сказати, от ми якраз прийшли для того, щоб навчити розказати, які признаки.
Як посмотреть по глазам, як определить, як определить походку. Щодня вулиці Дніпра патрулюють за 200 поліціянтів. Особливо вони пильнують авто та залізничні вокзали, місця масового скупчення людей. Кожен виклик, говорять у відомстві, ймовірна небезпека. Тому тренінги з підвищення кваліфікації для патрульних життєво необхідні. Треба кваліфікувати, оцінити обстановку і, власне, прийняти рішення, як діяти, щоб було це безпечно і для безпосередньо самого патрульного, і для оточуючих. Тому ці знання дійсно вони важливі. До тренінгу долучилися з півсотні патрульних Дніпра. Альона Вєтрова, Сергій Язовських, Open News, телеканал «Відкритий». Нову амбулаторію зводять в центрі Слов'янської громади. У медзакладі будуть лабораторія, кабінети та житло для лікарів. Будівництво на фінальному етапі. Всередині приміщення будівельники майже закінчили оздоблювальні роботи, тож справа за малим. Найближчим часом змонтують підвісну стелю та пофарбують стіни. Потім привезуть нові меблі та обладнання. Нам би дуже хотілося, щоб ця лікарня відкрилася, щоб тут були молоді спеціалісти, щоб ми не їздили своїми маленькими. Я маю маленьких дітей, яких я вожу там в Павлоград, в Дніпро. А так дуже б хотілося, щоб відкрили тут. В амбулаторії буде житло для двох сімейних лікарів, а також безбар'єрні входи для того, щоб було зручно відвідувати цей заклад людям з інвалідністю. Всередині вже майже закінчені всі роботи. На території амбулаторії триває благоустрій. Підготовка до поминальних. У Дніпрі комунальники приводять до ладу кладовища. Прибирають сухості, спилюють аварійні дерева та вивозять сміття. Серед відходів – віторішні штучні вінки та квіти. Відмовитися від таких ритуальних атрибутів не один рік закликають екологи та церковнослужителі. А от комунальники доповнюють, їх розносить вітер околицями цвинтарів. Валерій приїхав на Сурсько-Литовське кладовище навести лад на могилі своєї бабусі. Каже, прибирає тут регулярно. Як в тому році було дуже багато. Головне, набросали. Я дивлюсь, головне, деревів нігде немає. І такі ветки колосальні. Я приходилось убирати. Ну, а що ж ти зробиш? Так я не зрозумів навіть відкуди. Я дивився рядом, думаю, ми попилили. Ні, ніхто не пилив. Так я не розумію, спеціально, так спеціально кому інтересно. Дніпровські комунальники почали облаштовувати міські кладовища ще в березні. Оновили пошкоджені огорожі, заасфальтували заїзди та облаштували стежки. Нині прибирають сміття. Производиться це уборка порослі, випілка аварійних деревів, викос трави производиться, збір мусору, як ви бачите, вивоз мусору з території. Комунальники закликають дніпрян у поминальні дні не приносити на могили штучні вінки та квіти. Екологи ж акцентують, ці вироби шкодять здоров'ю та довкіллю. Протягом року на території кладовищ міських збирається до сотні тонн штучних квітів. Ці квіти потрапляють на полігон. Що стосується деяких сіл, ці елементи декору, вони просто дуже часто спалюються. Діоксини розповсюджуються на десятки кілометрів у атмосферному повітрі. Із торгівлею пластиковими квітами у місті борються з 2017 року. Якщо фіксують продаж, порушників притягають до адмінвідповідальності. Для фізичних осіб штраф від 340 до 1360 гривень. Для юридичних – від 850 до 1700 гривень. Штучні прикраси на кладовищах не схвалює і церква. Давайте ми купимо або виростимо, або сорвемо зі свого огорода один скромний букет цвітів. Цвіти – це символ життя. Вони розцвітають так, як розцвітає життя людини. Вони увядають так, як увядає життя людини. Дніпрянин Олег на місце спочину рідних не носить навіть живі квіти. Каже, їх тут вистачає. Ділянку захоронення родичів усіяв квітучим барвінком. Ми не приносимо цвітів, не треба. Раніше приносили, зараз вже все, тому що ніхто їх убирати потім не буде. От цього пластика. Или цветы заберут, баночки пооставляют. Ну, в общем, это смысла нет.
Нині у Дніпрі під забороною лише торгівля штучними квітами просто неба. А ось приносити пластикові прикраси на могили допоки законно. У поминальні дні поблизу кладовищ чергуватимуть правоохоронці, а також карети швидкої. Чиновники та священники закликають дніпрян дотримуватися карантинних обмежень на цвинтарях. Стас Коновалов, Роман Івашинов, Open News, телеканал «Відкритий». Молитовню для нацгвардійців відкрили у Дніпрі на території частини 3036. Споруду впродовж 2 місяців зводили самі військовослужбовці, бо, кажуть, мали в цьому потребу. Каплицю назвали на честь святого великомученика Юрія Переможця. На урочистій церемонії відкриття її освятили капелани. Загалом на Дніпропетровщині зо 20 військових каплиць. Це однозначно є важливий крок в житті нашої військової частини, а так безпосередньо в житті кожного військовослужбовця. Тому що ще з історичних часів закладено так, що віра, армія – це йшли завжди поряд і надавали допомогу у захисті рідної землі. Як так кажуть, з вірою в Бога краще і рідну землю захищати. Військові капличці є змога звершувати особливі молитви, такі, які далі предполагають причастя тіла і крові Христової. В військовій капличці можна проводити бесіди, спілкування з особовим складом, проводити особливі молебні і молитви за особливі потреби, наприклад, такі, як вихід особового складу на виконання завдання на схід. Дніпро прощається із народним артистом України, головним режисером театру драми і комедії, почесним громадянином міста Жаном Мельниковим. Він пішов із життя 2 травня на 85-му році життя. 67 з них він присвятив театру. За цей час взяв участь у понад 150 спектаклях як актор і режисер. Найвідоміші кінострічки за його участі – «Весна на Зарічній вулиці», «Злочин з багатьма невідомими». Церемонію прощання з артистом провели на сцені театру. Друзі, колеги та прихильники Мельникова зайняли місця в залі, згадували та дякували маестру. Історія наших взаємоотношений насчитує вже більше 25 років. Я з гордістю назвав його своїм другом. Ми були вместе і на сцені цього театру. Ми були вместе и за кулисами. Мы много общались, я многому учился у него. Жан Александрович прожил яркую жизнь. Он был известным актером в штабах всего Советского Союза, в штабах Украины и, конечно, выдающейся личностью для нашего города. Фінал фестивалю «Студентська весна-2021» пройшов у Кам'янському. Власні таланти на сцені Академічного музично-драматичного театру імені Лесі Українки презентували студенти 8 навчальних закладів міста. Загалом 23 концертні номери. Як проходив гала-концерт – далі в сюжеті. Більш ніж місяць учасники «Студвесни» відточували свою майстерність, аби продемонструвати її у фіналі. І поки конкурсанти готуються вийти на сцену, у залі збирається група підтримки. Ми – Кам'янський державний енергетичний технікум. З друзями прийшли вболівати за наших однокурсників. Дуже хвилюємося за них, сподіваємося, що вони покажуть це з кращого боку. Учасників оцінювали у 4 номінаціях – фольклорно-етнографічне, театральне, хореографічне та вокальне мистецтво. Переможців обирали у кожній категорії. В журі кажуть, визначитися з найкращими було непросто. Сьогодні приймало участь в фіналі 8 наших вищих учебних заведень. Нам було дуже складно определити победителів, тому що я на своєму листочку практично з 1 по 23 всім ставив хороші оцінки. І ось довгоочікуване нагородження. Усі учасники гала-концерту отримали дипломи лауреатів фестивалю, а переможці – статуетки та пам'ятні подарунки від спонсорів. Та найголовніше – звання кращих. Я виложила всі емоції, які я могла. Якщо чесно, я сподівалася на перемогу, але не на таку. Не на перше місце, там, на друге, на третє. Задоволення результатом. Нам сподобалось виступати в цьому прекрасному місці і на такому фестивалі, як «Студентська весна».
Фестиваль «Студентська весна» проводять у Кам'янському вже понад 20 років. Організатори кажуть, у 2020-му довелося відмовитися від конкурсу через пандемію. Та у 2021-му концерт вирішили все ж провести, але з дотриманням карантинних вимог. Молодь хоч і приймає участь. Для них це така, розумієте, платформа, такий майданчик, де вони можуть показати себе, презентувати свої навчальні заклади. «Студвесну», обіцяють організатори, проведуть і наступного року. Та доповнюють, підготують для учасників ще більше сюрпризів та подарунків. Анна Шостак, Сергій Суліма, Open News, телеканал «Відкритий». Ранкова прогулянка, смачні чоботи господаря чи прохолодна калюжа у спекотну погоду – це те, що тішить чотирилапих, кажуть їхні господарі. Цього тижня у світі неофіційно відзначають День собачого щастя. З нагоди свята, звичай, власники собак намагаються привнести в життя своїх улюбленців ще більше радості. Пригощають смаколиками та проводять багато часу разом. Про справжнє щастя хвостатих дізнавалася і знімальна група «Відкритого». Поймай. Ну все, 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 хватит жрать палки, Рей. На долю темпераментного песика Рея випало чимало випробувань. Від нього відмовились дві родини через грайливий характер. Та 8 місяців тому Пітбуль потрапив у нову сім'ю і став її улюбленцем. Рей безумно любить ігри. От він мотивується кормом, ну, якщо я достану м'ячик, он за мячик будет делать все, что угодно. Прыгать, танцевать, бегать, выполнять команды. То есть главное, чтобы он потом попал ему в рот. Научиться понимать собаку, это в первую очередь нужно наблюдать за ней. Голос. Олександра з кудлатою хаскі Мейзі познайомилася 3 роки тому. Дівчина каже, це було як у кіно – кохання з першого погляду. Говорить, собака із характером та любить сперечатися, а для щастя їй потрібні білки, квіти та яблука. Більше всього, чомусь їй подобаються яблуки. Ми з нею однажды йшли по вулиці, рядом з нами йшла жінка з пакетиком з яблуками, одно вона кушала. І Мейзі йшла, от вона йде вперед, но она оборачивается на эту женщину, у нее вот так вот капает слюна, потому что она жутко хочет это яблоко. А цього красунчика звуть Фредді. Він вже встиг побувати на собачій виставці та отримав нагороду за слухняність. Власниця мопса каже, за смаколики Фредді здатен на будь-що. Та за щастя в нього спочивати поруч з господаркою. Любима привичка спати на кроваті. Поближе, в ногах, либо вообще может на грудь лечь, как угодно. То есть всегда бегает по дому, везде. Если пропадаю с поля вида, то уже нервы начинаются, может скулить даже сейчас, в таком взрослом возрасте. Очень привыкает к хозяину. Хоча розваги, іграшки та смаколики – складові собачого щастя, турбота хазяїна поза конкуренцією, переконана зоопсихологиня Олена Мосійчук. В першу чергу, будь-яке животне, яке іменно домашнє, робить його щасливим – це любов хазяїна, к нему забота, ну, звісно, їда. Как бы все остальное, это уже, в принципе, у них заложено в природе. Независимо, дворняжка это, либо это породистая собака, если в семье есть любовь и забота, животное будет максимально делать комфортную жизнь своего хозяина. Крім того, спеціалісти радять не нехтувати активним відпочинком зі своїми улюбленцями. Тож, увага, миска смаколиків і дах над головою – це те, що допоможе зав'язати дружбу із собакою, а значить, зробить його щасливішим. Аріс, обнімай. Обнімай, моя сладка, обнімай. Вікторія Вахрушина, Володимир Туркулець, Василь Самовар, Open News, телеканал «Відкритий». За 2 тижні справжнє літо. За прогнозами синоптиків, найближчими днями у Дніпрі суттєво потеплішає. Стовпчики термометрів сягатимуть вночі 10 градусів тепла, вдень від 18 до 23 градусів. 8 і 9 травня синоптики прогнозують у місті невеликий дощ, втім холодніше не стане. Загалом погода у травні не буде відрізнятися від середньостатистичної за останні 5 років, тож літа, кажуть синоптики, дніпряни дочекаються за стандартним графіком. В
середньому у нас літо починається з переходом середньодобової температури через плюс 15, бік підвищення. Поки що такого переходу немає. В середньому воно відбувається в середині травня, десь з 12 по 14 травня. Я думаю, що в цьому році прихід літа буде в сроки близькі до середнього багаторічного. Травень, за прогнозом Українського гідрометцентру, це ж очікується з температурами вище норми. Взагалі кліматичні тенденції такі, що кожен сезон, кожен місяць температури вищі, ніж звичайно. Такою була остання новина на цю годину. Я з вами прощаюся. Більше новин ви можете прочитати на нашому сайті opentv.media. Не забувайте про сюжети в соціальних мережах та на нашому YouTube-каналі. А от якщо маєте цікаву новину, телефонуйте на нашу гарячу лінію 068-123-48-54. Залишайтесь відкритим, вірте в краще і все буде добре.